Служба безпеки та Національна поліція запобігли масштабній контрабанді важких наркотиків та психотропів до країн Євросоюзу та Близького Сходу. Злочинці в промислових обсягах збували амфетаміни, альфа, ПВП, мефедрон та канабіс. Під час спецоперації Служби безпеки України на території Черкаської, Київської та Сумської областей було нейтралізовано злочинну організацію, яка займалася виготовленням та збутом у промислових об'ємах сильнодіючих наркотичних речовин. У ході одночасних комплексних заходів було ліквідовано 5 потужних нарколабораторій та затримано 19 учасників банди. Готові партії вони реалізовували двома каналами, перший з яких був зорієнтований на замовників з різних регіонів України, інший же працював на міжнародних наркодилерів. Під час оперативних дій на Гарячому затримано 3 організаторів банди, які намагались відправити іноземним спільникам партію Альфа ПВП. Під час майже 90 обшуків за місцями виготовлення, зберігання та збуту наркотиків і психотропів, а також у помешканнях та автомобілях фігурантів. Серед іншого виявлено майже 200 кілограмів наркотичних речовин, обладнання для виготовлення та фасування товару, чернові записи з даними про наркотрафік та клієнтів, виручку у розмірі понад 2 мільйони у гривневому еквіваленті. Крім заборонених речовин, у зловмисників вилучено автомат Калашникова, снайперську гвинтівку з глушником, бойові гранати F1 та РГО, а також понад 1500 набоїв для стрілецької зброї. За даними слідства, щомісяця фігуранти виробляли понад 80 кілограмів наркотиків та психотропів на більше ніж 40 мільйонів гривень. Для замаскованого перенаправлення продукції за кордон зловмисники ховали його у міжнародних посилках під виглядом косметики або сантехнічних виробів. Наразі всім затриманим повідомлено про підозри за декількома статтями Кримінального кодексу України, а саме за статтею 255 – це створення керівництва злочинної спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. За статтею 307 – це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Та за статтею 317 – це організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Нині 16 учасників злочинної організації перебувають під вартою. Ще 3 обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до наркобізнесу. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.